З початку цього року у міській дитячій лікарні отримали допомогу 9 відмовників. Так називають дітей, яких батьки не захотіли забирати з пологового будинку. Переважно, розповідає завідуюча відділенням патології новонароджених та передчасно народжених Олена Щербань, відмовляються від хворих малюків. Окрім медичної допомоги, такі діти потребують соціальної підтримки. Враховуючи те, що у них немає батьків і родичів, які б могли б забезпечити їм належне виховання в цих умовах. І тому ми завжди, практично завжди маємо дуже відчутну необхідність в харчуванні в дитячому, в засобах догляду, а також, звичайно, в таких елементарних речах, які необхідні для виховання любої дитини, не тільки хворої, але й здорової. Двомісячним відмовникам, які зараз отримують допомогу у міській дитячій лікарні, батьки не дали навіть імен. Лікарі самі назвали малюків – Аня та Олег. Про їжу та засоби догляду для них подбали полтавські підприємці. Ситуація в країні така, що більше зараз ми і АТО допомагаємо, але зараз така ситуація в країні, що як-то у нас дитячі лікарні залишилися в стороні, тому чи можемо, підприємці міста реально зібралися і ми вирішили допомогти. Місцеві підприємці закупили елементарні речі для виходжування новонароджених на суму 4 тисячі гривень та обіцяли привезти ще. Цього має вистачити, поки Аню та Олега не переведуть до Кременчуцького будинку дитини. Туди потрапляють всі полтавські відмовники. В нашому місті закладів такого типу немає.